Говорить стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. 21 листопада 2015 року. Відповідно до указу президента України від 13 листопада 2014 року за номером 872/2014 в Україні відзначаємо День Гідності і Свободи. Метою запровадження пам'ятної дати стало утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до сучасного і майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку 21 століття, а також віддання належної шани патріотизму і мужності громадян, які восени 2004 року свято свободи та у листопаді 2013 року, лютому 2014 року Революція Гідності постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. Слава Україні! Героям слава! Цей одностайний поклик душі, що гордо вихопився з уст велелюдного Майдану, почув увесь світ. Він сягнув самого неба і могутньою хвилею покотився по Україні, збадьорюючи серця її патріотів і збурюючи лють ворогів. Як радісне віншування між однодумцями і водночас як попередження, звернене до злочинців, пролунав він 21 листопада 2013 року, коли на Європейську площу з протестом проти наміру можновладців зупинити угоду про рух України до Європи вийшли мирні люди. За кілька днів протестувальники перейшли на славнозвісний Майдан Незалежності. Тієї ночі на Майдані людей залишалося не більше 400, і в основному це були студенти, небайдужі до того, що відбувається в країні. Несподівано для всіх о 4 ранку на мирне зібрання по Звірячому накинулися силові підрозділи. Це був перший підступний і дуже жорстокий удар, спрямований владою проти співвітчизників. Побитих, понівечених, їх прихистила Михайлівська церква, не пустивши на свою територію оскаженілих переслідувачів. Чи не є справжнім дивом, що відбувалося усе те в дні, коли наша церква відзначала свято архістратига Михаїла, покровителя усіх, хто виступає проти сил зла? А ще захисника Києва, його скульптура з вогненним мечем у правиці, встановлена на Майдані Незалежності. Час летить, нестримно, а пам'ять назавжди залишиться у наших серцях. Гідність, напевно, саме це почуття є нашим українським менталітетом. 2 роки тому ми з високо піднятою головою розпочали запеклий бій, який триває і до сьогодні. Але ніхто в той час не міг подумати і допустити, що в такий сучасний український світ зазирне і покрокує по землі минуле, описане у нашій історії, яке розривало нашу територію, яке убивало українців і українство. Та ми вистояли, витримали і піднялися з колін, отримали довгоочікувану незалежність. І не солодко нам жилось, по правді сказати, не жили ми, а виживали. Перебули революцію у 2004 році, та нічого не отримали з того, що просили. Ішов час, і все було настільки стабільно, прикро і гірко, що ми звикли до того стану. Нас ділили на схід і захід, вчили ненавидіти один одного, а ми
схиляючи голови, чемно виконували забаганки олігархів, яким було вигідно убивати Україну. Довго, дуже довго терпіли знущання над собою, сім'єю, родиною та остання крапля гіркої води, а потім гіркої крові українського серця студентства примусила зрозуміти і самоусвідомити, що так далі жити просто неможливо. І на Майдані через десяток кроків знов завитав дух гідності, за який тут пліч-опліч стояли і східняки, і западенці, жителі півночі і півдня держави, адепти православ'я чи греко-католиків, політики і громадські активісти, техпрацівники і доктора наук. Вже всі воєдино, хто із яким статусом. Там в той час стояли люди, український народ. Біда об'єднала усіх. І в цьому й сила тих, хто більше не буде мовчати і не дасть бити власних дітей. І тут почало діятися щось страшне. Прокриваву ніч з 30 листопада на 1 грудня дізнався весь світ. А вогненний меч святого Михаїла спалахнув небаченими досі на Майдані загравами. Так почалася боротьба. Боротьба проти корупції, за незалежність держави, за неподільну суверенну Україну, за рух до тих ідеалів, що їх виборювало не одне покоління українців. Боротьба, у якій пліч-опліч стали народи Сходу і Заходу, люди всіх національностей, українці, кримські татари, євреї, білоруси, росіяни і вірмени. Бандерівці, як уже вкотре вороги назвали українців, ставали на захист синагог. Кримські татари засвідчували свою відданість Україні у боротьбі проти сепаратизму. Росіяни проголошували себе українськими націоналістами. Євреї створювали сотні самооборони. «Я знаю той ступінь напруги, коли вже ніщо не страшне», – писав поет-воїн Олесь Гончар. І заплакала Україна за своїми найкращими дітьми, розстріляними снайперами. І здригнулася від нечуваного злочину уся планета. А тих, хто віддав життя за кожного з нас, назвали Небесною Сотнею. Світлим воїнством. Герої не вмирають, скандував Майдан, віддаючи їм шану. Слава Україні! Героям слава! Відтепер це гасло набуло цілком конкретного змісту. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. І зміст цей червоно-кривавими літерами вкарбувався написом на барикадах, де на передовій полягли герої. Це наші крути. На Аскольдовій могилі український цвіт. І на Інститутській у Києві, там, де полягла Небесна Сотня, море квітів. Пробиті груди, барви, що навколо лягли камінням важким, яке все впізнаване і щемке. 100 років мучених надій, і сподівань, і вір, і крові, синів, що за любов тавровані, 100 серць, як 100 палахкотінь. Ніби сьогодні промовляє до Небесної Сотні емоційно наснаженими рядками закатований у совєтських таборах Василь Стус. Хором земля і небеса, благословенні до віку, хто себе кров'ю вписав в книгу безсмертя велику, возносить хвалу героям Євген Плужник. Хтось посмів борців за волю називати розбійниками? За святую правду волю розбійник не стане, суворо повчає Тарас Шевченко. Чи ж так живуть з людьми братами люди? Запитує у наших недругів Іван Франко. Отакий перегук почувань поетів різних поколінь, які разом з нами ніби прийшли сьогодні на Майдан,
щоб відчути там радість перемоги і невимовні біль і тугу за полеглими. Майдан, що став символом віри і надії, місцем, куди стікається енергія нашого народу і дає імпульс до боротьби за свободу і справедливість. Свобода і справедливість – ці два святі слова. День гідності і свободи – 21 листопада 2015 року. І сьогодні ми повертаємося знов в таку недавню і болючу історію, звідки усе починалося. Уночі відбулася чергова спроба зачистити Майдан. Тривожні повідомлення такого змісту вранці середи третього тижня громадянської незгоди уже вкотре стимулювали українців консолідовано рушити на Майдан. Під крики «Слава Україні! Героям слава!» сотні містян покинули затишні апартаменти, зручні робочі місця і бунтівною хвилею накрили собою центр столиці. Зі сцени на Майдані щогодини лунає гімн України та молитва за всіх українських революціонерів. Триває постійний рух. Усі мають змогу зробити свій внесок в проект нової України. Зараз Майдан ототожнює себе з територією свободи. Тут панує щось на кшталт того, що прийнято називати справжнім українським козацьким волелюбним духом. Всесвітньо відомий американський історик Тімоті Снайдер назвав події в Україні однією з найбільших революцій здорового глузду в історії. До недавнього часу здавалося, що поки зарано кидатися таким сильним словом, як революція, хай навіть за ситуацією в Україні прискіпливо споглядає ціла планета. Тепер же, завдяки непохитній позиції українців, зрозуміло точно, що сьогодні ми всі є творцями мирної революції гідності та самоповаги. Попереду затяжна війна, скрушно зітхає чолов'яга у кепці кольору хакі. Ця війна буде за честь, волю, за гідність. Це зрозуміли усі. Якщо не зараз, то ніколи. Якщо не ми, то хто? Ми – господарі на своїй землі. Ми – творці своєї долі. Ніхто не може нас підкорити. Ми і так стояли стільки часу на колінах. Достатньо. Дістало. Ми маємо заради чого жити, заради чого покласти голову. В ті хвилини, в ті секунди кожен українець у різних куточках світу подумки просив одне – «Боже, поможи, збережи, відверни!» Перші смерті, які не залишили нікого байдужим у цілому світі. Під скандування «Герої не вмирають» проводжали у вічну дорогу янголів Майдану Небесну Сотню. Ми стояли на колінах, просили не стріляти, плакали і молили військових тої влади, бо ми один народ, та нас не чули. А на вулицях стояв свист куль і дим шин. Цілий світ з затамованим подихом слідкував за подіями в Україні. Світова спільнота визнала Україну незалежною, а український народ вільним. Але ворог думав зовсім по-іншому. Підступно ступав на Богом дану нам землю. З кожного куточка України кинулися патріоти рятувати власну гідність, яку ворог топтав у багно. І знову нас спіткало лихо. На сході нашої батьківщини з'явилися зрадники, які дико кричали, що ми Росія, так звані сепаратисти. А ворог тішився, що знайшов слабинку, де можна вдарити і розколоти нас як народ. Але він не знав, що ціною цієї зради буде воскреслий код українця. Бо тільки завдяки страшній біді
Українці зрозуміли, що вони українці за своєю свободою та древнім корінням. Козацький дух завітав у кожному серці від малого до глибоко дорослого. О, Україно, хай нас людство судить тобі одній думки і кожний рух. Твоїм щитом гарячі наші груди, твоїм мечем ці мільйони рук. Страшно зустріти смерть, страшно, не будьмо лукаві. В славі там чи в неславі страшно зустріти смерть. Страшно безсило малим чути себе перед смертю, але страшніше, коли ні за що вмерти. Ми маємо заради кого вмерти, ми маємо заради чого жити. Кожен українець в усіх куточках світу молиться за Україну. Ну ось і все, час знову вирушати, брати чекають, кличе знов війна, лиш 10 днів, і знов ридає мати, і голову покрила сивина. Вона мовчить, присіла біля ганку, син підійшов, вклонився до землі, і знов тяжка розлука на світанку, він знов цілує зморшки на чолі. Він мовить тихо: «Мамо, я вернуся!» Вона на нього очі підведе: «Іди, синок, а я тебе діждуся, моя молитва горе відведе!» Маленький син до татка притулився: «Не йди, прошу, я буду сумувать, чому ти йдеш? У чим я провинився? Клянусь, я більш не буду пустувать!» Скупа сльоза в очах його з'явилась, він міцно-міцно сина пригорнув: «Рости, синок, щоб мама не журилась і щоб мене ніколи не забув!» Він ніжно поцілує на прощання такі жадані та сумні вуста. В її очах кричать німі благання, та слів нема, лишилась пустота. Та й не треба слів, від них лиш втома, він мусить йти, якщо не він, то хто? Вона ж продовжить жити несвідомо в перервах між дзвінками із АТО. Смерть – будь-який неочікуваний момент і обривається життя. За що? Важко. Важко усвідомлювати такі речі, непідвладні здоровому глузду, пояснити таку жорстокість та ненависть до нас, українців. Вивчаючи історію, ми бачимо, скільки український народ страждав, але його непохитний дух гідності вбити не вдалося нікому і ніколи. Сьогодні на вокзалі бачила солдата, стояв один, його ніхто не проводжав. Квиток на схід, рюкзак і плащ-палатка, немов він сам від себе на війну тікав. Сумний, стурбований, глибокий, задумливо і мужньо в самоті стояв, хоч перед ним дорога, світ широкий, але він стежку свою власну вже обрав. Не вдалі дальньої, щоб щастя пошукати, не в ті незвідані, чудові, радісні краї, а в пекло смерті в зуби іде зазирати, боротися за волю на своїй землі. І шкода стало невідомого солдата, він сам, та я й нікого вже не жду. Тому тепер на нього буду я чекати, тепер я у Бога за усіх самотніх попрошу. Не полишай одних в скрутну годину, дай мужності, надії й сили їм пошли, дружині чоловіка, матері дитину, і сестрі брата, прошу, рідного верни. Я мовчки проведу тебе, коханий, брате, сину, і чекати буду рідного тебе з війни. Тепер ти просто зобов'язаний, повинен живим та неушкодженим прийти. В одній з перших книг про Майдан журналістки Крістіни Бердинських під назвою «Є люди» і під заголовком «Теплі історії з Майдану»
два нариси про наших стріян-земляків. На 36-й сторінці, 22 грудня 2013 року. Нова зірка поки що відома у вузьких колах 54-річний Зенек зі Стрия Львівської області. Тренер з тенісу, має власні корти, приїхав в кінці листопада. Вперше я його побачила, пише авторка, 10 грудня в будинку профспілок. Він щось грав на гітарі, і його майже ніхто не слухав, а він співав пісню про беркут, йолку і так далі. Спеціально для мене проспівав пісню ще раз, щоб я записала його на відео, забуваю завантажити в мережу. Сторінка 150. Я дочекалася цієї розмови, пише Крістіна, просила про зустріч давно. За останні 3 місяці я написала про багатьох волонтерів. Медиків, кухню, інформслужбу, різні варти. Але такі волонтери, як ця дівчина, з'явилися тільки після 20 лютого. Оксана, 22 роки. Львівська область, студентка історичного факультету, приїхала на Майдан 25 листопада. До 29-го жила у хостелі. У ніч з 29 на 30 була на Майдані біля стели. Саме тоді, коли Беркут почав наступ. Про події тієї ночі дівчина відмовляється говорити. Мені дісталося, але комусь дісталося ще більше. Не хочу про це розповідати, пояснює. Єдине, що я почула про ту ніч, пише авторка, що тікаючи від Беркута, вона і ще кілька людей переховувалися у якомусь кафе, і о 7-й ранку вони пішли до Михайлівського собору. 30 листопада Оксана поїхала додому, не хотіла, щоб батьки знали про цю ніч. 2 грудня вона повернулася назад. Батьки були категорично проти. Дівчина стала головною на стрийській кухні, що розташувалася на вулиці, займалася оргроботою, продукти, набір волонтерів і таке інше. У кінці грудня поїхала на сесію, повернулася в січні до Києва. З 20 січня постійно на Майдані. Була волонтером де тільки можна. Але з 18 лютого Оксана займається лише однією справою. Допомагає родичам загиблих організовувати похорони. Проте, як так трапилося, дівчина стверджує таке. Треба комусь це робити. Дух наш пречистий, дух наш народний, над нами сходить всю мить сьогодні. На крилах в'ється, в сльозах сміється, і сльози щастя, омивши рани, пливуть потоком, несуть кайдани. Сьогодні дух наш зійшов над нами, війшов, влетів нам в серця пташками. У душах б'ється, у слові л'ється, о день преславний, блаженні миті, сьогодні з Духом Святим ми злиті. О, поведи ж нас, лицарський духу, по вільній стежці життя і руху, на тихі води, на ясні зорі, і в цю велику страшну годину з'єднай в єдину всю Україну. Гідність, за визначенням, що подається у Вікіпедії, це поняття моральної свідомості, яка виражає уявлення про цінність усякої людини як моральної особистості, а також категорія етики, що означає особливе моральне ставлення людини до самої себе і ставлення до неї з боку суспільства, у якому визнається цінність особистості. Красиві слова. Але як часто буває, що красиві слова так і залишаються просто красивими словами? Революція Гідності 2013-2014 років спростувала це. Вона втілила гідність, саме поняття гідності у життя. Революція Гідності – це не протистояння Заходу і Сходу. Це навіть не протистояння України і Російської Федерації. Це протистояння між тими, хто має гідність, і тими, хто не тільки не має її, а й взагалі не розуміє, що це означає. Тільки той, хто має гідність, може знайти у собі сили робити те, що вважає за потрібне, незважаючи на страх померти.
Як писав один з майданівців, я бачив гідність в очах жінок, що відправляли своїх чоловіків у ніч на Майдан і плакали, бо відпускати страшно, а не відпустити ще страшніше. Бо як потім поважати чоловіка, котрий спить удома тоді, коли інші боронять свободу? Я бачив гідність у волонтерах-медиках, що виносили поранених під кулями. Я бачив гідність в очах хлопців, що без бронежилетів, у пластикових касках, прикриті самими тільки дерев'яними щитами, захищали барикади на інститутській європейській прорізній. Хто ризикуючи лягав на залізничну колію, щоб не пустити війська в Київ. Я бачив гідність у тих, хто лежав засніжений на сходах Генпрокуратури. Я бачив гідність у людях, котрі, незважаючи на мороз і блоковане метро, несли їжу і медикаменти на Майдан і в шпиталі. Я бачив гідність журналістів і операторів на Майдані. Я бачив гідність кримських мусульман, котрі запропонували православним українського патріархату правити служби у своїх мечетях. Я бачив гідність у священниках, які повернули мені віру в те, що церква може бути разом з народом. Україна заплатила надзвичайно високу ціну за те, щоб гідність була першою з чеснот. І нехай усі знають, що якщо хтось захоче позбавити нас нашої гідності, то ми зможемо себе захистити. Бо людина, сповнена почуттям власної гідності, посяде достойне місце в суспільстві, а народ, який плекає у собі національну гідність, буде знаний і шанований у світі. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» і сьогодні до Дня гідності і свободи, який ми відзначаємо 21 листопада, ви слухали «Радіо Нарис» «День гідності лицарі духу». В радіонарисі були використані матеріали збірника поезій «Борітеся, поборете», книги Крістіни Бердинських «Теплі історії з Майдану є люди», Соні Кошкіної «Майдан – нерозказана історія». Поезії читали працівники Центральної дитячої бібліотеки імені Василя Стефаника, Галина Шумейда, Олександра та Ірина Багрич. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до наступного тижня. Нагадаю, у міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. Слава Україні! Героям слава!